Фрегат «Святий Миколай», кораблі проєкту «Атланта», проєкту «Кречет» зображені на перетині вулиць Фалеєвської з набережною. Художник В'ячеслав Балабаєв говорить, під час створення муралу у соцмережах виникла дискусія щодо зображення кораблів, побудованих за часів Радянського Союзу. З'явилися гіпотези, що це російський флот, що є неправдою. Факти, які представлені у новинах, не відповідають дійсності. Я не стверджую, що абсолютно усі. Але деякі ключові моменти абсолютно є суперечливими. Представники організації «Мрій дій», аби уникнути конфлікту, попросили зазначити борти, і ми прийняли рішення, що усе ж таки напишемо номери. Вночі я шукав номер крейсеру «Україна», який зараз стоїть на території заводу. Імені 61 комунара. Як виявилось, в інтернеті було представлено зображення з номером 088, котре було узято просто в інтернеті і опубліковано з підписом «Крейсер Україна», хоча це не був «Крейсер Україна». Тому, коли це усе з'ясувалося, я прибрав номер 088 і написав «Україна». Краєзнавець Андрій Шинкаренко говорить, малюнок авіаносця дійсно схожий на корабель «Адмірал Кузнєцов» чи «Варяг», які зараз перебувають у складі військово-морських сил Російської Федерації та Китаю відповідно. Ці судна були побудовані за проєктом «Кречет» на Чорноморському суднобудівному заводі. Вони однотипні, «Варяг» з Кузнєцовим. Це близнюки-брати. Це, звичайно, близнюки. Звідси нікуди не дінешся, один проєкт. Те, що стосується Росії, ну так, нехай вони бояться, тому що для них це зайве нагадування, що їхня міцна зброя, яка опинилася за збігом обставин в їхніх руках, вона створена тут, а не в Росії. Це факт. Організатором муралу виступила платформа «Мрій дій». На другій частині муралу по вулиці Набережній зображені шахові фігури. Член проєктної ради платформи Олександр Бевко говорить, малювання графіті узгоджено з департаментом житлово-комунального господарства. Всі образи, як пояснив вам творець, художник, були вибрані лише виходячи з історії міста Миколаєва, міста корабелів, і фактично розташування цього муралу, тобто біля шахматного клубу, для того, щоб це гармонічно в одному ансамблі поєднувалося. А по-друге, вже ту стіну ми були різні ідеї, там парусники, ще там варіанти були, але зупинилися, все-таки дослухалися до думки нашого художника і вирішили створити історію кораблів. Саме від одного з самовідомих перших Святого Миколая і вже потім до самих величних проєктів, що будувалися на суднобудівних заводах міста Миколаєва. Розмір муралу складає 152 квадратні метри. Подивитись на кінцевий результат малюнку прийшов віце-президент Федерації шахів Миколаївської області Дмитро Горощенко. Дійсно, напроти нашого улюбленого шахового клубу з'явилися такі, малюнки, зображення шахових фігур – це досить символічно, я думаю, сподобається і дітям, і батькам, і нам. Фігури автентичні, все вірно розташовано, все вірно називається, і навіть там є згадка біля фігури короля, найголовнішої шахової фігури, є згадка Миколи Васильовича Шелеста, ім'я якого носить наш Миколаївський шаховий клуб. Місцевий житель Олександр каже, раніше ці стіни були у жахливому стані. Це чудово. Люди приїжджають, туристи приїжджають, екскурсії проводять, і є куди піти подивитись тут. Вже на бульварі і є де подивитись тут. Це дуже гарно. Цю стіну зробили під шаховий клуб. Це взагалі чудово. Водять туристів, дивляться, люди їдуть з мосту, місто гарне. Я йшла, бачила, коли хлопець малював. Мені відразу, чесно кажучи, сподобалося, а коли наступного дня йшла і побачила результат, то супер, мені сподобалося. І взагалі, коли мурали, на них приємно дивитись, облагороджує місто. Художник В'ячеслав Балабаєв говорить, над ескізом працював один день, на підготовку стіни та реалізацію задуму – 14 днів. Чоловік використовував водоемульсійну фарбу – фарбу в балонах. За словами Олександра Бивка, фінансували проєкт члени платформи «Мрій дій». Вартість склала 100 000 гривень. Олександр Гресь, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.